Подушки, свічки, вироби з того, що є під рукою. Сьогодні в нашій студії ми запросили майстриню, яка знає, як дати друге життя вашим речам. Отож, зустрічайте, Яна Білявська, майстриня. Яно, дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нас і принесли з собою ще дещо для того, щоб показати людям, як можна з того, що є у вас під руками, зробити дуже гарні і весняні, осінні, і зимові, і літні навіть речі, так? Що може зараз прикрасити осінь. І я сподіваюся, що нашим глядачам буде цікаво подивитися і разом з нами зробити те, що ви сьогодні запропонуєте. Отож, розкажіть, будь ласка, який сьогодні у нас з вами буде план, які роботи ви зможете показати, щоб люди швидко могли це повторити. Дуже дякую, що запросили мене на ефір, і я готова з вами ділитися своїм натхненням, показати вам, як можна стати чарівницею, аби було на це бажання. Дякую за чай, якщо можна, я спробую. Він дуже-дуже гарний, красивий. І я не можу. Так. Чай спеціально готуємо для наших гостей. Хочемо, щоб їм теж було смачно. Таке осіннє натхнення, дуже зігріває. У нас і квіти сьогодні в студії, бачите? І подушки. Тобто все дуже зручно і комфортно. Так. Почну з того, що я дуже творча людина, я багатогранна людина. І я творю, я створюю шедеври своїми руками. Для когось, мабуть, це покажеться дуже таким простим, але я роблю з всього, з чого мені тільки забажається. Я дуже люблю працювати з тканиною, люблю працювати з деревом, з пір'ячком, з квіточками, сухими листями. І я бачу в цьому красу. Важливо завжди бачити навколо себе дуже гарні речі. І я їх бачу. А ви завжди такою творчою були? Чи це прийшло якось до вас? Ну, скажу вам чесно, з дитинства я мріяла співати. Співати, але так вийшло, що я вирішила стати швачкою і пішла навчатися. Я вивчилась на швачку і створювала собі дуже гарні речі своїми руками. Шила подружкам, мамі. І всі були в захваті. А потім мені захотілося стати чарівницю для дітей, і я створювала карнавальні костюми і створювала різні образи, які полюбляли дітки, такі казкові герої, і вони були від них дуже в захваті. Так трапилось, що в мене було дуже багато відрізів тканин, і одного разу мені так захотілося, створити якісь такі подушки на подарунки для близьких, і я стала пробувати щось таке, і потім ці подушки, вони зігрівали, кажу, кожного з моїх друзів і були дуже-дуже таким, да, теплим спогадом про мене. І коли хотілося побачити, наприклад, другові подрузі мене, вони брали таку подушечку, обіймали її, і я так їх назвала, такі подушки, обіймашки. Дуже гарні, до речі, ці подушки. Я думаю, що ми сьогодні зможемо поділитися, як ви виготовляєте ці подушки. Так, у мене так, для так вас є сюрприз, Юля. І я вам зараз покажу, як можна стати чарівницею. І це дуже я просто. Я з задоволенням, будь ласка. Руці готова. Приготували, так, руки розв'яли голочечки. Розімнемо трошки. І зараз трошки я вам буду показувати. І буду в процесі розповідати історію ще таких подушок, що з них, як кажуть, вийшло, да? Так, дивіться, я вам зробила ось таку заготовочку, і треба вам зараз наповнити цю подушечку своєю такою енергетикою чарівною, добротою, і обов'язково вкласти ось таке серденько. Ось так. В кожну ми спочатку подушечку кладемо синтепон чи поліестер, чи що? Так. Те, що в нас є, так? Так, да, така набивка для іграшок. Може, синтепух, щоб наша подушка була м'якенькою, так? Да, ніжною. А тепер беремо серце. Так, це саме таке. О, яке головний такий момент. Серце м'якеньке, зразу вам покажу. Воно спеціально зроблено Яною для того, щоб зігрівало кожну подушку. Сьогодні така честь мені випала покласти в цю подушку серденько. Ось так, я його це поклала. Таке добро, це енергетика, це дуже важливо. Це таке малесеньке, але дуже-дуже зігріває потім. Юлінька, дивіться, ми зараз з вами зробимо ось таку гарнюнечку. Сова буде. Так, так. Да. І я вам ось, будь ласочка, даю ось такі так, очки. Це очки? Очки так, будуть. Да, ви можете. Так,
Ми їх повинні приклеїти, правильно? Так, я вам зараз допоможу. Угу. Зверху десь клеїмо, так? Ну, там, де очки, так. Да, там, де очки бути. Повинні бути. Ну, вони можуть бути хаотично приклеєні, так? Як завгодно. Може, в цій сови одне око вище, друге нижче. Може, ніхто ж не знає. Замріялась, мабуть, таке. А, це вже готово, так. Так. Так, приклали. А нічого, що його треба потім пришити? Так, можна пришити, так, але... Тепер можна спробувати так ось. Робимо оцій сові такі дуже цікаві очі, щоб ми бачили, куди ж дивиться ця сова. Вона може бути, ну, це може бути в бік, вона може так дивитися, може ось так. Як ви думаєте, Яна? Як за вашим побажанням. Бачите, в мене ось зробимо? Вона мріє про світле майбутнє. Вона мрійниця. Так, так, вона в мене мрійниця. Так, а в мене буде трошки здивована. Хай буде здивована. Хай буде. Чого би ні. Ось так. Буде такою. Тримайте, будь ласка. Тепер зробимо носик. Носик. Угу. А носик посерединці і, мабуть, так, щоб трошки прикривали очки. Ну, так, його. Так, ось так. Там трошки. О, покажіть. О. А в мене так вийшло. Ну, мені здається, щось іще, бачите? Вушка. Потрібне. Угу. Так. І це звичайна мотузочка. Угу. Її можна просто зав'язати хаотично, як захочеться. Можна. Захочете. Не сову, зняли мотузочки, зняли очки, і ось вам подушка, щоб вам було спати м'якенько. Угу. А захотіла обійняти Яну, будь ласка, беріть подушку і обіймайте. Так, зав'язуємо ось таким чином. Ну, можна ж як завгодно. Бантики, да. Бантики робити. Ми зараз це зробимо. Зараз вона буде з усіх боків у нас такою. В бантиках така подушка. Ідеї, які ось з'являються у вас, які народжуються просто так, це десь ви чимось надихаєтесь, Яна? Розкажіть, поділіться, будь ласка. Надихають мене завжди ситуації, які навколо нас. Це люди, це якісь події. І скажу відверто, ці подушки, вони для мене як символ добра і допомоги. Така собі була історія, да, вона дуже сумна, але я сподіваюся на щасливий кінець цієї історії. Я за цим, скажімо так, дивлюсь і слідкую. Угу. Да. Моя подруга, яку я давно не бачила, ну, є в соцмережах, я дізналась з соцмереж, що її дочка захворіла. Захворіла на страшну хворобу. І коли мої друзі купляли ці подушки, я запропонувала ці гроші відправити на лікування цієї дитинки. І таким чином я внесла таку маленьку, нехай, але свою таку допомогу. І ці подушки, вони, ну, як символ добра. Добра і допомоги для мене. А ще вони також для того, щоб скрасити інтер'єр. Це теж так круто. Звісно, якщо цими подушками ви можете зробити добро і допомогти дитині одужати, то це подушка вже зовсім інший зміст має. І це справді тоді вже можна її шити, продавати, а ті кошти, за які люди купують, вони розуміють, що вони купують. Вони знають, що така подушка може врятувати життя. Ось, і ви виставляли їх на аукціон, так? Своїм так, так, це дійсно знайомим. Так. І мені було дуже приємно, що мене підтримали мої друзі. І мені від цього дуже класно, бо я створила добро. Юлінка, а я можна мені, будь ласка, цю гарнюню? Якщо ви не проти, я забираю до себе. Так, звичайно. Я відчуваю цю енергетику і дякую вам. Дякую, що ви мені подарували своє тепло, своє серденько, а я... Вам, о, так, будь ласка. Ось такий обмін. Так, так. Клас, ось притуліть супер, до так, себе. Ну, ось так. І, звісно, я, ж круто, так? Ну, так, звичайно, так. Звичайно, дуже класно. Я її забираю до себе, це ваше. А бачите, як можна створити таку подушечку? У вас є шматок тканини, відріз. Ну, ось у Яни мрійниця, у мене трошки здивована сова. І ви можете туди покласти синтепон, те, що може дати їй ось таку м'якість, тому що вам вже хочеться обійняти її, щоб було зручно. Щоб зручно. І туди очка, вушка, що захочете, так? І тоді вже інша тваринка у вас виходить. Але всі ці детальки, вони повинні бути м'якими, щоб коли ми її обіймаємо, ми розуміли, що тут ось те тепло і серденько, яке ви туди вклали. Так, так, дійсно. А ще дуже круто з діточками.
фантазувати і давати їм таку змогу себе проявляти. Я також робила такі подушки з різними настріями. І дитинка, наприклад, ось як ви робили очки, які там мріяли, а дитинка могла зробити під свій настрій. Як там, наприклад, якісь там сумні очка або весела усмішка. Це дуже класно. Угу. Тому це такий момент. А ще, якщо подивитися на неї з усіх боків, це різні види ткані. Набивка. Так, ми бачимо, що так, одна частинка така, ось так можна перевернути так, і міняти, можна під свій настрій. Іншому, під настрій, так вона і може бути такою. Тут вона тут іншою. Така. Ну ось. Подушки взагалі-то у вас різні. Я бачу, що тут є і такі інтер'єрні подушечки теж. Вони так. Ось так комбінуються гарно і теж ось так можна бачити. На інший бік також. Ой, клас. Да? Якщо у вас гама така сіра, от як у нас в студії, то якраз буде дуже гарно. Ось так можна підкласти цю подушку і так, на ній, дуже зручно. І на ній сидіти, так, щоб було м'якенько. Ну, можемо покласти, так і залишимо, так? Так, залишимо, ну чому б ні. Яно, ви ще виготовляєте з того, що є, різні вази. От я пропоную зробити такий той майстер-клас, який у вас є. Він дуже швидкий і такі є баночки, мабуть, у кожного вдома. Так, це дуже просто. І я собі наробила дуже багато таких різноманітних декоративних баночок для того, щоб зберігати або свої якісь там речі такі особисті, або там зробити як вазочку. І це звичайний відріз також тканини. Ми беремо просто, обгортаємо цю баночку. Баночка, думаю, є в кожної господині. Так. Беремо таку ж мотузочку. І отак просто зав'язуємо, вона буде триматися. Буде триматися і можна потім прикрасити ще. Зверху зав'язати, зробити декор, так? Такий, ну, спочатку ми тканину прив'язуємо, це можна зробити по-різному. Можна приліпити, прищепити, приклеїти, кому як, зшити, зав'язати. Кому як зручно. Так, ось бачите, вона такою. Ось таке. Зараз ми дуже гарний чай, але я зараз поки сюди його. Так, ми зараз ставимо ось таку гілочку. От, і гілочки тримаються, бачите, ось, як дивіться, добре. Ось, дивіться, чайочок. Можна вставити ось такі колосочки. Колоски, квіти жовті осінні, ті, які зараз є в усіх. І це як символ осені вже, ось такі хризантеми різного кольору. Угу. Ще такий теплий листочка. Листопад. Так, да, дуже сонячний, теплий, нас ця осінь дуже зігріває. Ви вже прикрасили. Так, прикрасила і ось таке ось пір'ячко. Назвемо, давайте цю таку красиву декорацію. Легкість осені. Чудово. Легкість легка осені. Да, легкість. А куди пір'ячко? А ось, хай воно, хай ось так, буде. Воно ж легке, правильно? Так, все полетіло. Так, сюди і можна ось так його. Так, є вже прикрашена у нас така ваза. Є подушка. Ну, чого ще не вистачає? Знаєте, Ян, я думаю, що не вистачає картини. Картини. Інтер'єрне. Для інтер'єру, для повного. От я покажу, як ви виготовляєте ось такі інтер'єрні тканини, як вони саме через те, що вона в рамці, вона може ось так прикрасити ваш інтер'єр. Я трішки схитрила, а вже ж картини малюють, картини друкують. Картини роблять з декупажу, але я взяла ось такий відріз тканини, і це може бути, ну, який вам подобається відріз. Взяти ось таку рамочку і просто ось таким чином змінювати собі настрій в своїй кімнаті і робити ось такі картинки. Чудово. Дивіться, як воно вже зараз гармонує. Головне – знайти саме той відріз тканини, який буде підходити до вашого інтер'єру, який вам буде створювати настрій. Його ж постійно можна змінювати. Якщо у вас ось такий інтер'єр трошки насиченого кольору, чи навпаки світлого, а ви хочете затемнити щось і виділити, то ви можете ось так зробити. А якщо ви хочете навпаки зробити світлий, такий теплий ось такий інтер'єр, то можна зробити його сірим. І
І ось у нас вийшов повний набір, сьогодні. Так. Усієї тієї атмосфери приємної, яка може допомогти кожній людині і дати їй можливість відволіктися. От сьогодення потрібно справді кожного дня наповнювати чимось приємним, хоча б трошечки. Для того, щоб наше сьогодення хоч ненадовго, а скрасити його приємними спогадами. Так, і не забувати ділитися. Ділитись, підтримувати один одного, дарувати емоції, бо в нашому житті саме найдорожче – це наше життя, наш час, наші близькі люди, наше оточення. І я вважаю, що зробилось таке маленьке, приємне своїми ручками для свого близького друга, і це буде дуже круто. Ти зігрієш його своїм теплом, і це буде назавжди пам'ятатись. Я вам дуже дякую. Яна Білявська, майстриня, сьогодні була у нашій студії, ще така щира дівчина, яка вміє створювати з чого завгодно різні речі і дарувати тепло, свою щирість, свою радість і ось вкладати частинку свого серця тим людям, які потребують допомоги. Дякую вам дуже, дякую. І ось ці подушки я залишаю вас в студії. Хай дякуємо вони, дуже. Вони вас зігрівають і хай вам буде м'якенько. Дуже дякую, Яна. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.